Теквондо – це мистецтво. Володіння духом, тілом та розумом. За кожним тренуванням стоїть витримка. За точним ударом – сила характеру. За впевненістю – велика праця над собою. Бій – це шанс проявити себе. А перемога – новий крок до найвищої цілі. Ми підтримуємо спортсменів на шляху до своєї мети і прагнемо, щоб кожен міг стати чемпіоном. Спілка Теквондо України. Висока мета, надійна підтримка –